Втім, боротьба зі смертельним недугом триває. Невидимого ворога в світі бояться більше, ніж воєн і терактів. До того ж, небезпека захворіти лихоманкою Ебола залишається ще кілька тижнів після повернення із зони епідемії. Окрім медиків, доводиться ризикувати і нашим колегам-журналістам. Як зустрічають вдома тих, хто розповідає світові про небезпечну хворобу, далі у сюжеті. Журналіст Флоранс Лоше уже другий тиждень, як повернувся із С'єра-Леоне, але більшість друзів відмовляються із ним зустрічатися. Він знімав репортаж про епідемію лихоманки Ебола, спілкувався із хворими та медиками, а значить, сам ризикував захворіти. Вірус може проявити себе протягом 3 тижнів, а значить, небезпека ще не минула. Головне не панікувати, хоча й складно змиритися із загрозою смерті. Я прислухаюся до свого тіла, але також розумію і поважаю страхи друзів і близьких. Не хочу наражати їх навіть на найменшу небезпеку. Радіоведуча Клер Гедон їздила у Гвінею і вела прямі репортажі із місця подій. Це відрядження пропонували не лише їй одній, однак більшість колег відмовились. Мене вразило, що журналісти бояться їхати у регіони, де лютує Ебола, більше, ніж у зону військових дій. Мовляв, в Іраку чи Малі ворога можна побачити в обличчя, а вірус, він невидимий, можна захворіти і не помітити. Деяких репортерів після повернення відправляють на 3-тижневий карантин і не пускають у редакції. Однак, незважаючи на всі ризики і навіть просто грошові витрати, а такі відрядження не з дешевих, видання відправляють своїх кореспондентів у зону епідемії. Адже вони можуть розповісти правду про всю небезпеку страшного вірусу. Бо ж паніка, спричинена лихоманкою, поширюється навіть швидше, ніж сама хвороба. Олена Руденко, новини, телеканал Інтер.